Роздивлялися пожежні автівки, подавали воду з рукавів та каталися на автодрабині, а ще приміряли екіпіровку пожежників. До свята Дня тата, яке в Україні святкуватимуть 20 червня, у ДСНС області влаштували незвичайний батьківський день. У другій пожежній частині зібралися співробітники Дніпровського гарнізону з дітьми, щоб сини та дочки більше дізналися про робочі будні татусів. Що з цього вийшло, бачили журналісти відкритого. Ви зараз подивитесь на пожежні машини, робіть, що хочете там. Дозволяю візі побувати, залізти куди хочете, на кришу, в кабіну, під машину. Малеча миттєво скористалася шансом. Спершу окупувала професійне устаткування минувщини. Найбільше їм припав до душі дзвін, яким сповіщали про пожежу. Подавай, пожежа, дим! Не менше захоплення в дітей дніпровських рятувальників викликала і старезна помпа, що колись подавала воду для гасіння пожежі. Качали її дружно і з ентузіазмом. Юні пожежі, дружно, мамі пожежі. Проте найбільше хлопчаки та дівчатка кайфували від техніки сучасної. Тільки-но вийшли на подвір'я пожежної частини, кинулися до автівок. Євген Зарайський на святі батька із двома синами – Тихоном та Єгором. Говорить, давно хотів познайомити їх зі своїми буднями. Менший прожогом заліз до кабіни. Видиш, яка складна техніка. Раніше не було. Раніше були все проще. Євген працює рятувальником понад 15 років. Каже, домашні розуміють особливості його служби і не дорікають, що іноді його робочий день довше, ніж зазвичай. Родственники то розуміють, де ти працюєш. Поэтому вопросов таких нету. Почему так долго и где вообще пропал? А біля 30-метрової автодрабини, що допомагає ДСНСникам приборкувати полум'я в багатоповерхівках, зібрався натовп охочих покататися. Сергій Куріний, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації ДСНС області, прийшов на свято із трьома дітьми – сином Олександром та доньками – Марією і Анною. Найменша, хоч і вперше на роботі батька, але чим він займається, знає. Він рятують від пожежі. Служба у надзвичайних ситуаціях. Красномовніше будь-яких слів, каже очільник ДСНС області Андрій Кульбач. У їхніх співробітників немає вихідних та свят. Тож напередодні Дня тата зібрали вогнеборців та їхніх дітей, щоб вони побули разом, поспілкувалися та відпочили. Дитина росте, батько постійно на роботі, дитина пішла в школу, він не замітив, дитина закінчила інститут, не замітив, уже і внуки пішли, а батько тільки очнувся і побачив, що дитина вже виросла, а він, на жаль, дуже мало-мало їй приділив часу. Однак розваги скінчилися за лічені хвилини. Усе через черговий виклик. У місті – пожежа. Тож рятувальники швидко згорнули виставкові рукави і вирушили на допомогу. Проте дітлахи не вирадували, бо хоч і маленькі, але вже тямлять. Служба їхніх татусів особлива. Альона Вітрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».